Унікальну карпатську бджолу вирощують на пасіці в селі Вучкове на Міжгірщині. Карпатка, як її ще називають, вирізняється з-поміж інших видів миролюбністю та високою продуктивністю і вважається однією з найкращих у світі порід бджіл. Пасіка у Вучковому – найбільший центр розведення медоносних комах на Закарпатті. Тут живуть близько 500 сімей бджоли Карпатки. Звідси їх продають у всі регіони України та за кордон. Ціна за одну бджолину матку стартує від 150 гривень. У нас тут великий ареал, держимо багато сімей. Ну, це під, грубо кажучи, під контролем інституту. Сімей біля 500. Європа дуже цікавиться нею, тому що вона не заселекціонована, приносить більше меду, що доведено, і дуже миролюбивий. Карпатка стала символом гірського села. Тут розташований єдиний в Україні пам'ятник карпатській бджолі. Він присвячується чотирьом пасічникам, засновникам справи з вивчення знаменитого виду. Над пам'ятними табличками велика металева комаха вагою в кілька кілограмів з півметровим розмахом крил. Одним із засновників пасіки на Міжгірщині є відомий закарпатський бджоляр Василь Гайдар. Бджільництвом чоловік займається вже більше 50 років. Розповідає, працював на пасіках Середньої Азії та Західного Сибіру. На Закарпатті живе і працює вже близько 30 літ. Уже багато років має власне бджолине господарство у селі Шенборн неподалік Мукачева. Тут налічується 210 сімей. Проте з пасікою у Вучковому співпрацює і досі. Часто купує звідти бджолиних маток. Доглядати за бджолами потрібно цілий рік. Активний сезон навесні та влітку, а на зиму бджіл відгодовують медом та цукром. Цьогоріч господар зібрав близько 2 тонн меду. Активна робота – це починаючи із ранньої весни і до пізньої осені. А найбільше роботи в нас в Закарпатті, в пасічників, певно, починаючи із 1 квітня, бо 1 квітня багато вже є пасічників, які роблять щеплення личинок на маточне виховання. Ми трошки пізніше робимо. От. І закінчують деякі матководи, закінчують у вересні, а то ще й в жовтні. Вирощують медоносних комах у спеціальному зменшеному варіанті звичайного вулика – нуклеусі. В цьому вулику стінки товсті, і вони всередині ще утеплені, і зверху теж на хлобучку криша, там прилягає, ну, створюється такий тепловий компакт. А тут, бачите, це вентиляційні отвори, і вони закриті пробками із петльошок. Окрім меду, пасічник виготовляє й інші, не менш корисні продукти бджільництва – віск, пилок, маточне молочко та прополіс. Також особливим є будиночок для апітерапії. Господар каже, перебування тут дуже корисне для здоров'я людини. Знімає втому, заспокоює, а також поліпшує кровообіг та підвищує працездатність. Злата Лакатош, Станіслав Бубуський, Сіріус Ньюс.